Британські винахідники випробовують робота, який допомагатиме краще адаптуватися хворим на аутизм. Таким дітям складно виражати свої почуття та емоції. Розробники впевнені, винахід допоможе пацієнтам інтегруватися у суспільство. Більше про це у нашому сюжеті. Каспар – робот, який допомагає дітям з аутизмом краще адаптуватися у суспільстві. Гуманоїд завбільшки з дитину. Вміє говорити, розчісувати волосся, вдавати, що їсть, бити у бубон та співати разом з дітьми. Одне з його завдань – навчати малюків висловлювати свої емоції. Чи то радості, чи смутку, аби навколишні люди краще їх розуміли. Інколи доводиться чути від батьків. Мовляв, наш Каспар не досить гарний. Вони кажуть, чому б не зробити робота милішим та витонченішим, як героя мультиків. Але ж ми хотіли створити гуманоїда саме для дітей з аутизмом. Тобто він має бути дуже реальним і з людськими рисами. Я б навіть сказала, спрощеними рисами обличчя. Для дітей з аутизмом інформація, яку вони отримують від інших, надто складна. Тож ми зробили робота якомога простішим. Для таких хлопчиків та дівчаток усе має бути точним і передбачуваним, адже тоді вони почуваються у безпеці. Навчитися взаємодіяти у суспільстві дитині допомагають сенсорні датчики, які працюють від дотику. Якщо дитина повелася нечемно, приміром, ухопила Каспара за ніс, він затуляє очі руками, вдаючи, що засмутився. Роботом можна керувати на відстані. Під час заняття має бути присутній інструктор або терапевт. Для нас дуже важливо пересвідчитися, що він дійсно допомагав дітям з аутизмом адаптуватися серед людей. Адже це унікальний механічний помічник, а не просто іграшка. Каспара вже оцінили у спеціалізованому центрі для дітей з аутизмом. Випробували на майже 200 школярів. Зокрема, робот допоміг хлопчику, який мав складнощі у спілкуванні з дітьми. Не міг їсти у їдальні разом зі своїми однокласниками. Хлопчик почав гратися з Каспаром, годував його, і це йому дуже сподобалося. Згодом він потроху призвичаєвся їсти зі своїми однолітками. Це неабиякий прогрес. Британці створили вже 30 прототипів Каспара. Кажуть, їхня мета – знайти фінансування, аби такі роботи могли потрапити до тих, хто цього найбільше потребує. Сподіваються, на ринок винахід потрапить вже за 2 роки. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер».